Отже, мої любі, вітаю вас, вітаю. Сьогодні наступив новий день, який наближає нас до перемоги. Я дуже дякую вам за донати на автівку для ЗСУ. Я дякую тим, хто приєднується до семінару першого ступеню Академії 26 лютого. Я дякую вам за вподобайки, я дякую вам за підтримку нашої роботи, за те, що в нас стає все більше. Це дуже важливо. Важливо для нашого розвитку, для, по суті, перемоги добра над злом. Чим більше стає людей добра, тим ліпше, тим ми ефективніше. Ну і ваші подяки, це, звісно, що дуже приємно. Дуже скоро ми розпочинаємо програму по роботі з гнівом, глибинну програму. В неї будуть входити роботи з жовчним міхуром, з нирками, з печінкою і іншими органами. Тому, будь ласка, слідкуйте за нашими відео. Вони будуть поки що в вільному доступі, але скоро відео майстра Овена Стефана, ті, що про лікування, ті, що про налаштування, навчальні відео будуть доступні тільки підписникам його каналів. Отже, будь ласочка, я заохочую таким чином вас, заохочую приєднуватися до нашої спільноти, слідкувати системно за нашими роботами. Ну, а тепер ми з вами отримуємо налаштування на сьогоднішній день, на енергії сьогоднішнього дня, для те, щоб прожити його в гармонії, в радості, в щасті і принаблизити цим днем перемогу України в цій війні, перемогу добра над злом. Yeah.
Отже, чудового дня. Я впевнений, що людяність переможе. З Богом, мої дорогі. З Богом єднаємося. Єднаємося. В єдинстві наша сила. Гарного, прекрасного дня вам.